Вас вітає Кременчуцька гімназія номер 16. Щорічно наша гімназія бере участь у всеукраїнській акції «Годівниця», мета якої – привернути увагу учнівської молоді до життя зимуючих птахів і необхідності підгодовувати їх у складний для них період. Адже пташки – це біологічний захист садів і парків від шкідників. Я зробила 6 картонних платформ та вирізала ось такий вхід і зробила ганок. Я прикріпляла та прикрашала одночасно нашу годівничку. Я приклеїла тканину до даху та стін. Вирізала тканину під розмір ганку та обкріпила його тканину. Прикріпила ось такі зелені стрічки та приклеїла кришку. Потім я почала нарізати ганчірку, щоб пташки залізали та їм там було тепло. Привіт, мене звати Максим Войтенко. Я з 5 А класу. Я зробив годівничку з-під коробки торта. Я поклав в неї мелену кукурудзу і пшеницю. Я її зробив з-під коробки торта, мотузок і запальнички проволоки і проволоки. Я брав проволоку, нагрів її запальничкою, потім проткнув дірки. І взяв тоншу проволоку і вдів в дірки, щоб воно трималося. І мотузкою зав'язав, щоб воно прочніше трималося. Тому що птахам буде дуже важко шукати їжу під снігом. І вони можуть замерзти. А тут вони зможуть собі знайти їжу, навіть поспати. До побачення, я Максим.